Цьогоріч у міжнародному екологічному конкурсі Genius Olympiad взяли участь школярі 70 країн світу. Діти і молодь віком від 10 до 20 років розробили понад 2000 наукових проєктів. З них на першому етапі відібрали 700, які в подальшому автори захищали перед суддівською колегією. Доповідь мала спиратися на постер, підготовлений заздалегідь. Туди поїхали 4 наші ліцеїсти і всі взяли призові місця. Це 4-те місце у Полахова Данила та Полахова Давида. І 2-ге місце вибороли Самсонов Ілля і Коваленка Ксенія. Для Іллі та Ксенії це не перша міжнародна олімпіада. Торік на цьому ж конкурсі взяли 3-те місце. Також побували в Мексиці, Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. До змагання 2017 готувалися півроку. Зізнаються, найскладніше давались досліди. Щодня діти висиджували в лабораторії по 10 годин. Врешті-решт винайшли креативне рішення для змішування реагентів. В кофемолці як? Дается ускорение, зерна разбиваются друг об друга, получаются маленькие частички кофе. По тому же принципу работают и реагенты. Та же щелочь и тот же никель также разбиваются друг об друга и получаются наночастицы. Однак мета проекту – не змішування речовин, а вирішення глобальної екологічної проблеми. Ми будемо робити електрод з нашим веществом і використовувати суперконденсатори. Суперконденсатори використовуються в електромобілях для старту. Дуже хороший електромобіль Tesla, там 450 кг літієвих акумуляторів. Вони при прямому попаданні на воду або на воздух реагують просто зовсім, і це приводить до фейерверків. И аэрозолем щелочи, который убивает человека буквально за 2 минуты. А суперконденсатор з нашим веществом, максимум, що з ним случається, так це він нагрівається. До того ж, винайдена школярами речовина втричі дешевша за свій небезпечний аналог. І використовувати її можна не тільки в електромобілях. Ну от, наприклад, ви проходите, у нас все небо опутано проводами, в тому числі для тролейбусів, трамваїв. Можна замінити, поставити систему акумулятор-суперконденсатор в результаті. Пока машина подъезжает, тормозит, суперконденсатор заряжается, пока люди заходят и выходят, он успевает зарядиться. Стартует на суперконденсаторе, едет на аккумуляторе. То есть, в принципе, аккумулятора хватает на день заряда. Соответственно, троллейбус может ездить, как автобус, без привязки к сети. Но на электричестве. Далі в планах Іллі та Ксенії – виготовити суперконденсатор на нікель-гідроксиді, а у мріях – запровадити його виробництво. Юлія Красовська, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.